Робота наступна називається «Дія пілокропіну адреналіну та атропіну на очі жаби». Ось ми наносимо дані препарати, аналогічно буду ставити. І ми побачимо, що буде відбуватись. Четвертий окуль не буде нічим. Воно для порівняння. Дані всі мають бути записані у і замальовані у таблиці. Що ж буде відбуватися вночі? Після певного часу ми можемо дії препаратів, ми можемо побачити, що при дії адреналіну на зрачок ока жаби, зрачок розширився. Дія атропіну практично не відрізняється, чуть-чуть звузилося, але практично відрізняється від того ока, що ми не діяли, і пілокарпін, що звузив зрачок.